Зараз такий стан, стільки горя. В нас тут на Майдані прощання йде з захисниками і не хочу. Наприклад, я не хочу, щоб тут стояла ялинка. Є можливість вкласти в гроші в щось корисне, наприклад, нашу армію, на наших бійців, тому що зараз дуже холодно, може трапитися ще завгодно, і вони потребують допомоги. Ми маємо думати не про нас зараз, а про тих, хто кому найважче. Тут часто проводяться прощання з воїнами. Можливо, це не дуже доречно в одному і тому самому місті такі точки зосередження і великої радості, і великої скорботи. Так, опитані нами рівняни думають, чи ж потрібно цьогоріч ставити головну ялинку міста. Вважає це недоречним і влада. Секретар Рівненської міської ради та виконуючий обов'язки міського голови Віктор Шакерзян офіційно заявив, що в місті новорічну комунальну ялинку встановлювати не будуть. Прийняла війна, всі мають чітко розуміти і нести свою теж відповідальність. Я розумію, що хтось хоче прийти до ялинки, але в свою чергу теж є багато приватних ялинок. Я думаю, це можна піти так само, сходити туди. Міської комунальної ялинки в цьому році не буде. Це неприпустимо, тому що ви бачите, що відбувається. Ми практично кожного дня ховаємо наших героїв. І тут буде така певна зневага. Я думаю, що має бути за єдине. Це за перемоги, допомагати нашим Збройним силам України. І ті свята, які сьогодні в нас попереду йдуть, я думаю, що можна їх зробити там набагато тихіше, щоб не було ніяких гучнів там в різних ситуацій. Разом з тим, як виключення в місті можуть бути виступи колективів з колядками та щедрівками. Але за умови, що заходи організовуватимуться з метою допомоги ЗСУ. Що ж до новорічних ярмарків, вони також працюватимуть, якщо частину вирочених коштів спрямовуватимуть на потреби військових. Ярмарки благодійні будуть, ми теж з підприємцями ви переговори стосовно ярмарків. Адже ви чітко розумієте, що ярмарка дає так само можливість прийти туди щось покуштувати, але частину коштів вони теж відправляють для Збройних сил України. Повернеться Рівне до гучних святкувань, новорічних та інших свят уже після нашої перемоги. Ольга Данілюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.